За минулий тиждень з 15 до 21 жовтня на гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині захворіло трохи більше 2000 людей. Епідемічний поріг ще не перевищила жодна область України. Далеко до нього і нам, кажуть в обласній санепідемстанції. Показник на 10 тисяч складає 18,8, при епідемічному порозі 31,6. Тобто ми йдемо нижче епідемічного порогу, але порівняно з попереднім тижнем йде ріст захворюваності на 11,2%. Такий ріст медики називають сезонним. Більше половини хворих – неповнолітні. Захворювання органів дихання чи не найпоширеніші серед дітей. Статистика свідчить, вони хворіють у 7,5 разів частіше, ніж дорослі. Невдовзі у школярів розпочнуться канікули. Контактуватимуть менше, а тому, припускають медики, і хворітимуть менше. Підйом захворюваності в нашій області очікують у листопаді. Поки реєструють аденовіруси, риносинцитіальні віруси, парагрип. Випадки захворювання на грип поодинокі. Найчастіше вірусні захворювання викликаються вірусами грипу, парагрипу, респіраторно-синцитійної інфекції, аденовірусної інфекції. Хоча збудників, які викликають вірусне ураження дихальних шляхів, є набагато більше. Їх на сьогодні нараховується більше 200. Українцям вже добре відомі штами грипу – AH1N1 Каліфорнія, так званий свинячий грип, та AH3N2 пташиний. Крім них, цьогоріч медики прогнозують і поширення нових штамів типу А та Б. Це буде грип Б, але він циркулював у 2010 році. Скажімо так, він себе, можливо, не так проявив. І також грип AH3N2, він вже циркулював у минулому році, але, можливо, дійсно ще не на повну потужність. Відповідно, циркуляція цих двох штамів, скажімо так, прогнозується більш інтенсивніше на цей епідемічний сезон. Грип небезпечний своїми ускладненнями. У дітей він може викликати ураження різних органів та систем – печінки, селезінки, а в наймолодших – і центральної нервової системи. Це провокує судоми, менінгіт, енцефаліт і навіть може стати причиною смерті. Тому як тільки проявляються симптоми, одразу звертайтесь до лікаря. В першу чергу дуже швидкий розвиток хвороби. Інкубаційний період триває від 2 до 4 днів, причому в перші дні дуже гостро підвищується температура тіла від 38 до 41 градуса, з'являється мерзлякуватість, кон'юнктивіт, приєднується у 30% осіб і діарея, і блювання. Причому діарея не специфічна, тобто немає ніяких патологічних домішок водянистого характеру. Подальшому з другого дня вже приєднуються ознаки ураження дихальної системи з швидким розвитком дихальної недостатності. У 70% запобігти розвитку захворювання або полегшити його перебіг дозволяє вакцинація. На Тернопільщині вона вже розпочалась.